Прокинувся від того, що КПК просто верещав. Перевірив його. Так і є. Бандит, на якого в мене було замовлення, перейшов на смітник. От трекер і спрацював. Тож хутко на лапи і вперед. Він був десь в районі переходу в темний. Майже біля барахолки натрапили на псевдожучку. Пару зарядів з дробовика та Михась докінчив справу. Обілував швидко, побігли далі. Хочу спробувати пристрелити ціль звіддалі. В СКС має бути ще один набій. Тож Михася попрохав залишитися внизу, а сам видерся на другий поверх. Подивимося. Так, сталкери з барахолки теж помітили ворога, тож відкрили вогонь. Ага, бандитів виявилося як мінімум двоє. Що ж, спробуємо вгадати. Труп є, повідомлення немає. Отже, не вгадав. Та дідько, от такої аномалії мені не вистачало. Ще через вимушену перебіжку мене помітили. Вогонь заливала вікна просто шаленим вогнем. Прилетіло в пластин. Не страшно, але неприємно. Спробуємо підійти. Михась встиг першим, добив ті. І відразу ж прилетіло повідомлення про виконання завдань. 9200 грошей та пляшка алкоголю. Час зібрати все корисне з трупів. Обох миш пристрелили. Першого був артефакт, набір інструментів для грубої роботи, ремкомплект для шоломів, ну це з цінного. Прийшли зомбі. Довелося трішки відволіктися на них від трофеїв. У другого в рюкзаку знайшов набір для ремонту броні. Ремкомплект для гвинтівок. Але не для СКС, що погано. А ось третій. Його я навіть не бачив. Але ніхто не йде, тож маємо повне право зібрати з нього все цікаве. Це вже був КПК та якесь покращення для зброї. Почався дощ і завітали ще декілька зомбі. Знову постріляли та оббілував їх трупи. Слушаю тебя. На жаль, КПК не містив якоїсь корисної інформації про сховку. Подивимося на артефакт. Що тут у нас? Око. Це легендар. Радіацію, певно, жарить добряче. Але в мене є чим її вивести. Тож відкриваємо. Інакше не зрозуміти, що робить артефакт. Ого. Це захист корисне діло, як і зупинення кровотеч. Але саме корисне для мене зараз – виведення радіації. Зовсім трішки, але це ж постійно буде працювати. Такого я не чекав. Так, а модуль йому потрібен? Чи можна просто в сумку кинути? Чудово, і модуль йому не потрібен. Працює просто при наближенні до тіла. Тепер можна майже не боятися радіації. Ну, принаймні на південних територіях. Біля переходу на бар зустрів патруль Довга. У сержанта взяв завдання на знищення зграї мутантів. Тут же, на смітнику. Одразу ж і пішли. Проходили повз барахолку і помітили бандита. Засадив йому в руку з дробовика, коли Михай зачепився в рукопаш. Михай уже тільки добив. Поруч виявив мертвого кота, тож спочатку оббілував його. А вже потім обібрав бандита. Оскільки в СКС вже не було набоїв, прийняв рішення спорядити щойно знайдену СВТ. Перебрав набої та набив два магазини. Один в самій гвинтівці, інший про запас. Біля місця, де мали знаходитися мутанти, почув стрілянину. Хтось явно не надто береже набої. І мені здається, це бандит. Зазвичай вони тут вештають. Доки біг, завдання виконалося. Певно, добили останнього мутанта. На КПК прийшло 7900. Мутантів то немає, але хотілося б переконатися, що там бандити. Якщо так і є, вб'ємо їх. Такі персонажі мені тут не потрібні. Прикриваючись за різними укриттями, підбираємося ближче. Так, це бандити. Можна чистити територію. Де ще один як мінімум. Влучив точно, але вбив чи ні, не зрозуміло. Ходімо ближче. Вбив. Добре. Що тут у нас? Розібрав все на запчастини, щоб легше було нести. Знову почався псишторм. Ледь встигли до ангару забігти. Продав капітанові артефакти, декілька хімсвітла. Власне, продаючи різний мотлох, вже зібрав 33 тисяч. Ходив до м'ясника, взяв завдання на полювання. В цей час з боку потяга прийшли бандити. Ну, судячи по голосам. Побіг розібратися. Гвинтівку заклинуло і довелося відступати. Дивом вижив. Мало б вбити відразу. Певно, куля влучила у пластину. Два трупики, але й мені дісталося добряче. Довелося лікуватися. Знайшов ще один артефакт. Сміття, але й таке купують. Ну, здорово? Знову продав капітанові магазини, старі набої та декілька журналів. Щось долг надто охоче скупає магазини до різної зброї. Кинув до сховку все непотрібне та забрав різні інструменти. Справа в тому, що нещодавно в зону завезли нові рюкзаки. Тепер їх можна використовувати як підставки верстаки. В деяких навіть є певні інструменти. Але й ціна на них підскочила добряче. У м'ясника купив газ, набір для заточки та тару для приготування їжі. Це вигідніше, ніж купувати набори. Потім подумав та все ж вирішив купити і мисливський рюкзак. Майже 21 тисяча, але воно того варте. Ще й вугілля купив, щоб готувати їсти. Сьогодні було багато метушні, але не надто багато подій. Наче нічого не зробив, а вже встемніло. Довелося лягати спати.